Привіт. Зараз в Тарнові на вокзалі. Ні, я не збираюсь додому їхати. Через два тижні хіба що поїду. Дивіться, скільки людей в суботу. Бачите? Повно, нема де пройти. Причому, що ці електрички в суботу тут ніколи їх, ну, їх тут стільки ніколи не було. Постійно їздили, а зараз просто тупо стоять. От якийсь поляк що-то хоче. Ні, дякую. Зараз йдемо спитаємо, скільки стоїть білет. Дивіться, скільки людей. Бачите? Повно. Скільки стоїть білет на Пшемисель, щоб не платити кучу грошей, як оце зараз платять. Пане пані, котрі години то ходить до Пшемисель? А можна на риску написати, які ще є? Це не знайшли. Це один тікет, так? А потім ще вам треба? А зрання нема? Когда? Зрання. Завтра рано? Ні, ну... Сьогодні нема. Ютром? Ну, завтра. Ага. Ютро. Ну, коло ктурей ви ще хотіли? О ктурей? Ну, з рану до вечора. Шестки? Так. Та. Шестки. Нема, але... Ну, там три, чотири. Дві години, так? Ага. А ile kosztuje? Właśnie ten ma inną cenę, dlatego jest inaczej napisane. 18,25. Te kosztują 33 zł. Aha. Ten osobowy. Da, na jedną osobę. 21,40. Ten jest tańszy. Mhm. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Do widzenia. От, значить, нам написали до Пшемисля, є електрички чи поїзда, я не зрозумію, де й не важно. Значить, 8.35, прибуває в 10.49, далі в 12, бачите, ну і в 21. Є ще 13.33, приїжджає в 17.35. Різні ціни. Цей 33 злотих стоїть. Цей маршрут стоїть 21.40. 18.25. А, ні, то пробуває. 33. Тобто, як бачите, для чого платити цим перевозчикам, які їдуть зараз, тримай, до Пшемисля і деруть від 100, від 100 злотих, по-моєму, до 300 злотих. До 300 злотих деруть, тобто смисл платити багато, якщо от, воно, за 33 злотих
доїхати. Оце вокзал, тут завжди дуже багато людей в суботу, в неділю. Місто Тарнов тут. Нікого. Майже все закрите. Тут зоопарк. Зараз йдемо до одної аптеки. Треба спитати там за одні ліки. Мене попросили. Ну і покажу, що там робиться в інших районах міста.